грудневу розмову із почесним громадянином Сум починаємо з теми адміністративно-територіальних змін і діяльності громад. Чи виправдує теперішній етап реформи початкові плани, які ставив уряд? Підвищити роль самоуправління на територіях, навчити громадян самим планувати свій розвиток. З власного досвіду керівництва Сумщиною Анатолій Єпіфанов розмірковує про багато аспектів цієї теми, які, підкреслює, не можна залишати без уваги. Під красивим словом децентралізація було зроблено, як сказати, зняти відповідальність з центру, які на протязі всієї практично незалежної України, я говорив вже і ще раз повторю, 1994 року, років два там було в дійсності у нас місцеве самоврядування. Коли були вибрані голови, це нагородно. А потім я говорив ще, Мороз, бувши тим, управляв спікером парламенту, він Кучмі, відкрито говоря, продав місцеве самоуправління. Тоді було називалося голова ради і голова виконкому. Потім назвав голова ради оставили, тому що воно його неможливо. Народ вибрав відзивати, отозвати його неможливо було. І змінили виконком на 5 голів адміністрації. І було підписано договір, меморандум, як можна говорити, між президентом і головою Верховної Ради. Тобто поміняли назву. Це жорстка централізація. Ну, вчити виборну кампанію. Я розумію господина Порошенка у всіх питаннях, то, що він там робив в питаннях других, і віра, і патріотизм, і все інше, це дуже хорошо. І почали робити децентралізацію. Таким образом, скинути себе відповідальність перед людьми, тому рано і пізно, потім можна було показати пальцем, що ваші місцеві органи нічого не роблять. А ми вже все зробили. Так, да, на першому етапі вони давали великі гроші. Субвенції із центрального бюджету давали. Но потім рано чи пізно все це діло вмирає. Тому що субвенції, бюджет в цьому році хуже, ну рівень я місцевий маю в виду, та й центральний. Він хуже, чим був, тобто 20-го року буде хуже, чим 19-го. От на сьогодні вони сидять та мучаються, що в області, що в місті, над тим, як поставити ці статті, які раніше вони фінансували, в силі. Підходи до освіти є, не той, що треба вже знімати, треба деякі об'єкти навіть сокращати, тут в місті бігати некоторих чудиків в області, що навіть будівельний технікум коледж мій родной хочуть уграти. В формі децентралізації, тобто децентралізації, коли передали, вони, кожен громада повинна заробляти на себе гроші. І рекомендації реформування громад або об'єднання громад було поставлено так, щоб громада прокормила себе. Хоча не в крайньому випадку займатися там будівництвом широким, там всі садики, школи, больниці будуть вони строїти, нічого не строїти не будуть. Без допомоги держави, тому що їх не вистачає на прожиточний мінімум продержати свою культурну сферу. І здравоохранення, і освіту, і все інше, зарплату виплатити. Все інше, тому що у нас сьогодні на Сумській області 5 районів, які не проплатили зарплату ще із серпня місяця медичним працівникам. А наші працівники зараз шурують, аж галь шумить, п'ять в Польщу. А Польща відкрила спеціально під медикам. Зачем їм готувати, коли готові з практикою, з опитом приїжджають серйозні люди. Так краще їм дати вищу зарплату, допомогти устроїтися на роботу. І, в принципі, отакий називається отлів кадрів наших. І сьогодні не вистачає в лікарні. Я от прийшов з центральної больниці, і я бачив, що там робиться сьогодні. От вони там надриваються всі, і керівники, і начальники відділень. Все зробити, удержати, ну не просто все це робити без грошей. Тому видержати вони не зможуть. А зараз приступили до другого етапу времени. І 5 гониться, то перший квартал. Говорять, що відкриття, то називається система управління. Тобто, що буде представляти себе наш адміністративний устрій України. Сьогодні мислі такі. Області чуть остануться, якісь округи ріжуться, райони закриваються, на районах об'єднуються, робиться, вводиться префект. Префект на все, ми йдемо, вірно, ми йдемо до Європи, тільки у нас два було приходи дуже серйозних в Європу. Це коли наш земляк Віктор Андрійович, старий мій дружбан Віктор Андрійович Ющенко,
зробив перший рішительний шаг вступлення в Європу. Він відмінив смертельну казнь. Тепер все сидять, жують наловика гроші, і знаю, всі останні ніхто ніде не робить. Разве тюрма була, то зарабатував гроші для себе, для бюджету держави. Сьогодні всі нічого не роблять, тому що не займаються тим питанням, вони не способні дійсності, що потреба робили. Ну, навіть цим треба займатися. Сьогодні більше сидить, чим раніше сиділа времена. Я можу сказати, що сидить сьогодні в тюрмах більше, ніж сиділо при 53-му году при Сталіну у нашій тюрмі, тому що тюрми давалися ще, крім всього остального. Тому, а вони сьогодні на себе нічого не заробляють. І в нас від 5 до 8, від 5 до 8, від 5 до 8. І пожизненно, і пожизненно. І сидить з телевізором у камері і дивиться кіно. 300 років він вдома так не жив в своє время. Поэтому это дело поощрения, я не знаю, я не хочу, я не проверяю, что там стрелять, убивать. Но это тоже была реформа. Сегодня реформа жестко, префект появится. Это смотрящий, наблюдающий. Раньше были представники президента, но они внесли функцию для того представника президента, дивиться за указами президента, законодательства, центральных, то есть органов и выполнения их на местах. А еще была выполнена функция виконавчая, то есть виконавчая функция виконувалась это в плане того, що він ще був глава адміністрації, тобто це виконком. Тобто він займався управлінськими, хазяйственними, господарськими питаннями, ну як і сьогодні там адміністрація займається. Тобто дві функції було. Сьогодні, я зрозумів, він буде чистий, і тим більше там так написано, що якщо він скаже, передасть президенту, без суда і слідства, він довіра безподобна, буде відміняти всі рішення, прийняті на містах, незаконні. Так це буде місний князьок. Тому це не те, що місний князьок. А учитывая, що наші люди в нас по принципу живемо не єврейському, а українському, євреї говорять, давай, Абрам, поможемо хату отремонтувати, вона згоріла. А наша, як згоріла хата, хай горить і сарай. Чи сарай згорів, хай хата горить. Бо у нас така, к сожалению, ми ще такі люди, в принципі, і моралі. Тому це буде незрозуміло що. Ми не підготовлені цьому питанню сьогодні. А саме головне, об'єднувати райони чином таким, що, я не знаю, там, говорят, у нас було 5 районів, ну, поки ще ніхто нічого не знає, а областей скільки буде, непонятно. Тому префект – хороша назва, хороша Європа, хороші всі діла, але не з цього треба починати. Зміни до закону про ринок землі, продовжує Анатолій Єпіфанов, збурили суспільство. Адже, на його думку, ця реформа стосується найголовнішого українського скарбу – чорноземів, яких маємо в своїй країні 10% світових запасів. І тому земля потребує дуже детального законодавчого підходу. Спішити не треба. А то ми спішимо то з землею, з ринком, аж тирса сипеться, так вчимося. Я розумію, чому. Тому що валютний фонд не дасть 5 мільярдів, які повинні віддати в першому кварталі. Не буде 5 мільярдів, наш бюджет лопне. І не видержить ту нагрузку, яку сьогодні записали в статтях розходних. А в доходних статтях, статті дефіцитні. Раніше закон приймали, ну закон який-то, він не такий, як сказати, крутий закон, а такий закон. Туди ділилися під законні акти, які потрібно як робити з цим законом на місцях. Це виконував Кабмін і давав рекомендації, або постановами своїми, або розпорядженнями, або другими якимись там рекомендувальними документами. А сьогодні цей закон, коли зробити, назвуть ринком. Завтра холдинги все скуплять землю. Всі в нас іностранці. Не треба іностранців. В холдингах сидять всі іностранці. Половина добра. А в нас 70% землі всі наші знаходяться в холдингах, в оренді. І завтра він прийде, бабка от, віддасть йому за 500 доларів гектар землі. Він викупає її, і весь вопрос. А ми знаємо прекрасно, що земля треба провести інтерізацію. Резерву, ці діла, нарізати полоси, нарізати дороги, зробити все остальне. Сказати, що земля бабушка, це я вже говорив, і підпиши, що стоїть 40-30 тисяч твоя земля. Хочеш продавай, хочеш не продавай, то твої діла. Ну ти повинен знати, от це називається референдум. А не референдум буде кричати, поставлять три питання. Я, навіть референдум буде. Як ви вважаєте, ринок повинен бути чи не буде ринок? Откуда ты, баба, знаете, дід знає в селі риночника? В основному вони. Да, тим більше этих риночников сделают ті, которые орендатори. Вони нашепчать на ухо і скажуть, бабка, я тобі ще 100 гривень добавлю до 1000 за гектар. І ти будеш голосувати, як я скажу. То есть за ринок. Поэтому тут не треба. Тут не те.
не референдум провести подготовку к ринку, то є земля, товар назвати, а потім об'явити ринком. Назвати цифру і ціну. І зробити, висчитати все, що робиться. Це не розгорні посадки. Вони заквотируються, сплатуються. Вони в учет не йдуть нікому. Вони це між тим, хто обробляє землю і платить гроші, і той, хто йому дав, а хто йому дав, чиновник місцевий. Тому він отримує копійку закриту. І не думаю, ну, поки це не зробиться, ті громади поздихають. Тому учтіть, що ну, я більше чим вірен. Процент 20 землі сьогодні є, що пройде інвентаризацію, з'явиться на горизонті, яка не учтена во всіх фінансових, налогових обов'язательствах. І в тому числі громад, і в тому числі для держави. Тому от це, поки не буде зроблено, привіт, до свидання. Коли б зробили цю роботу всю, от це той же самий референдум. І коли бабушка, і дедушка, і паївщик підписав, що я согласен, я віжу, де моя земля, я віжу, скільки вона коштує, і я розписуюсь. От це називається лікбез. Я тут референдум, туди роби, що хочеш, туди об'являй ринком. Но коли прийде до мене покупатель, я буду знати, сказати, ти пробач, синок, мені сказали умні люди, і я розписала, що моя земля стоїть 20-30 тисяч доларів. Тому що в мене гумусу багато, вони ж не вчаться слово гумус, ці діла. Я то не куплю, ти за 500 доларів тим не продам. А вона рекомендує 1,5-2,5 тисячі. Уже звучить цифра. Що таке за цифра? І саме кричать, що в всьому світі земля така, в Європі така. Тому що в Європі йдете. Туди ж навчити європейським методам підходу до економіки наших людей. У питанні української землі є ще одне, про яке можновладці не говорять взагалі. Чи вирішене питання підземних запасів? Адже надра, відповідно до статті 13 Конституції України, належать всьому українському народу, підкреслює Анатолій Епіфанов. Зерна в нас достатньо, дай Бог. Земля рідюча. Землі много, і прокормити ми свою країну прокормимо. Практично половину зерна віддаємо на експорт. І не тільки зерно, ну, я маю в виду і кукурудза, там, і соняк, і зерно, все. А от вопрос, як говориться, недра при паюванні. П'ять то діло інвентаризація повинна бути. Ніхто сьогодні не знає, що робиться у нас в землі. Ми знаємо родовища розведені, які знаємо, які сьогодні в розробці. Камінь там, або янтар на той стороні знаходиться. У нас зона нефті, газу, Харків, Полтава, Суми, Ліахтирка, Ліпова доліна, Рамни, Чернігові ще чуть-чуть додає. Ну, це розведені ті, які розведувалися ще літ 15-20 назад. Тоді одна розведувальна скважина йшла, це вона стоїла 4 мільйона доларів. Тому що у нас глибока нефть, кілометр 300. Ми добували своє время, коли я ще був тут, не тут, а там, в кривій хаті, тому тоді ми добували 4,5-4,700 мільйонів тонн своєї нефті. І ми забирали 10-15% для розвитку області. Це був фонд свій. І ми кормили і комунальну сферу, і сферу бюджетну, і все остальне за счет цих фондів. Тому що ми добуваємо, що ми повинні себе відказувати в цих справах. Не все забирали. З розумінням люди і в центральних органах відносились до цього питання. І нам було цікаво туди розвивати і все остальне. А зараз добувається около мільйона. Розвідка була зроблена, не хочу цифру називати, але розвідка зроблена не повністю. Тепер розвідувальні скважини вже не бурять. Тому що 5-4 мільйони треба. Або 3,5. А зараз ми не дорожче. Тому то розвідувальна скважина, потім переросталася в робочу скважину. Все. Ну, однак і направити. Сьогодні ніхто нічого не буде. Пользуються старими запасами, які рано чи пізно погасять. Покупаємо газ за рубежом. То, ну, газ у нас попутний газ, у нас не той газ. У нас нефть в основному це діло. Ну, а газ у нас, газодобича розведена є і в Харківській області, другі. Ми можемо добувати іменно свою розвивати промисловість, подобичі і свій газ. Но на это надо вкладывать деньги. А чтобы вкладывать деньги, надо их найти. А где их найти? Меньше красти. И, между прочим, и премии такие не выплачивать, и выплачивать. Смешно. Плачет министр, что им по 25-30 тысяч платят. Министры те, это их социальные министры. А те министры, которые сидят на газе, на это дело не плачут. А точнее, и плакать не будут. И во всех вопросах. Поэтому никто ничего не поправил, никто ничего не сделал. Как робилось, так и робится. Как и шло, так и идет. К сожалению, там нічого робити. Да. Як йдемо? Куди? Вперед ми йдемо. Вперед, к реформам.
Законодавчий турборежим. Коментуючи роботу парламенту і уряду, Анатолій Єпіфанов говорить, не бачить у їх роботі розробки украй необхідних країні економічних законів, які б могли зупинити деструктивні процеси, такі як масова трудова міграція, величезний дефіцит бюджету, нестабільність вітчизняної грошової одиниці гривні, зростання цін і тарифів, низький рівень життя людей. Сьогодні починати треба з економіки. Займатися економікою, щоб підняти статус сьогодні економічний як в областях, в районах, громадах і везде, щоб у нас бюджет був побольше. І, в принципі, передати відповідальності жорстко в системі центрального бюджету, написати, що Сумська область повинна мати, що заробить 50-60-70%, остальне дайте центру. Полтавська, там теж так само, чи Харківська, чи все. От зафіксуйте цю цифру. І потім буде місцева влада зацікавлена працювати. А то все, соберуть кучу, а потім субвенцію підкармлять. А будеш погано вести, не дам. Не будеш слухати центр, не дам нічого, ні копійки. Будеш сидіти, локті кусати. Короче, чужі чи свої. Да, держать на цьому. Тому цей вопрос йде жорсткої централізації власті. Управленчеської, я маю в виду, я не економічної говорю. А тепер откуда курс долара? Курс долара. Він приїхав деньгами, 12 мільярдів, говорить, заробили, і в цьому тут заробляють вони. Вони що, банк здають? Ну, може хтось і здасть. Ну, в основному йдуть на базар, там вже на базар через одного чоловіка стоять міняльщики, більше, ніж у нас. Стоять і пачки гривень держать. Вони здають гривень і отримують гривні наші. Тому він падає. Ну, падає там ще причина, імпорт, експорт, там другі причини, економічні. А потім йде магазин. І гребе, тому що бабушку, матір, батька не бачили, дітей не бачили. Вони покупають все, а ті зменшують ціни. А потім роблять чорну п'ятницю один раз в году. На тих звичайних цінах 5 випускають на те, що вона стоїть. А може взагалі вона не стоїть скільки. Тому це та гра, це торговля, це завжди була спекуляція. А спекуляції завжди справедливості не було, ніколи вже її не буде. Тому от це ми робимо от цими людьми, які їздять, і от це робимо, де це день болтається на руках. Вони робити повинні в банках. Ну, банки, щоб робити, треба, щоб воно лежало тут. І здавалося тут, і зароблялось тут. Це політика 5. Пониже гривні, значить, тверда в нас економіка. Економіка не з гривні починається. Економіка з робочих місць починається. Тому що, якщо ці люди робили отут, то вони приносили подарунок на владу пенсію. Тому що пенсіонний фонд сьогодні шурують, пенсіонний наповняють бюджет. Це не повинно бути. Ми повинні заробляти на пенсіонний фонд. В своє время я зарабатував для других, потім на мене зарабатували. Тепер то молодь зарабатує, коли вона їздить. А хтось покоління слідуче буде пенсіонеру кормити. От над чим треба задуматися. Якщо уїжджають з країни, значить країна плохая. Тоді кричать, що ми любимо свою країну, це одно в телевізорі чи на мітингах. А от любити країну треба. Жити тут, творити для неї, создавати. Щоб було нормально, і ростити своїх дітей тут, і оставляти у своїй сім'ї неньки України. Отак зробимо, отак реформами поділимо, тоді буде порядок. А реформи треба Міністерство освіти, я 150 разів говорив. Скільки вузів не потрібно, це я знаю по собі. Не потрібні вузи, вузи сьогодні не потрібно, не випускають макулатуру. Ніхто її не приймає, економіка не приймає їх. Чи общество. Так реформуйте ці вузи, не треба туди гроші гатити. На школи, на больниці, сказав, давайте на село, отим громадам, які чуть-чуть цепляються по-новому жити. Отуди треба давати. А для того, щоб ці люди, великі вчені, типу мене, я не великий вчений, там, чи доктор, чи професор, ну є такі, що вважають себе великими вченими. Якщо ти великий вчений, делай програму, свою, труд свій розробити, і продай економіки, бізнесу і труд. А тебе гроші заплатять. Ну, це треба сміло, уверено рішати. Отут політичне рішення було. А нічого, сьогодні вони 300 років вузів, 30 вузів сільськогосподарства на Україні. Ніхто, якщо реформа зараз піде, ота продаж, то 300 років ти мені одного зоотехніка потрібно, і ветеринара одного. Чи ветеринара. Більше ніхто не потрібен. Чоловік то кормити його повинен бути. Тим більше в нас тваринництва вже нема. Взагалі. Однорослинноводство. От ви думаєте, куди їх приспособити, хто їх візьме? А вони ж штампують і штампують. То в Китаї, вже Китай, араби пішло. Ну, може, треба і араби в Китаї, якщо треба виживати. Я ж директорів розумію. В цьому питанні, в цих ділах, думати треба. А щоб думати, треба голова повинна бути. А щоб голова повинна бути, і ще раз треба думати. Практику життєву мати, опит мати життєвий, і многое кончило. І молодим треба дорогу
підтримувати, учити їх треба. Кожного... Ніхто не виростає без учителя. Тому що є дві професії, найголовніше. Три. Це учитель, це доктор-врач, учитель учить, учеников создає це діло. Врач лечить і будівельник, який робить їм кришу. Не кришу ту бандитську, а кришу, яка строїть садики, школи, больниці їм. Ось такі три професії. Юристи нужні, які повинні зачищати. Всі нужні потихоньку. Ну, на передову ось ці три професії. Реформи треба робити. Ну, я сьогодні зайнявся жорстко економікою. А щоб економіка повинна бути, повинні бути спеціалісти. А щоб спеціалісти повинні бути, вони туди прийти. А щоб вони туди прийшли, їх треба пригласити. А щоб їх пригласити, треба, між прочим, з ними говорити. Пройшло время, я не бачу ні одного закону, що стабілізувати економіку. Реформа землі, а то 5. Дійсно, це продати землі, подати налоги в це. Ми продажемо це, бюджет продажемо. А якщо вийдемо, викинемо останні об'єкти гос або державних підприємств на приватизацію і ще продержимося. Ну толку з того продержимо. На наступний рік, 21-й, що? А 22-й, а 23-й, вже нічого продавати буде. Тому поки не буде створено робочі місця, поки ми не заінтересуємо сьогодні бізнес внутрішньої роботи на свою державу і розвивати, і не ховати в офшорах гроші, а прийдуть сюди і створити систему налогообложення нормальну. Создам систему обеспечения электроэнергии и другими вопросами, чи газом, более-менее нормально, что человек, если хочет развивать предприятие, рабочие места, туда вернутся, туда наши люди. Естественно, надо думать, как подбирать заработную плату. Не бюджетной сфере. А для этого нужны деньги, деньги, еще раз деньги. А деньги – это бюджет, а бюджет – это экономика. И пошло. И везде замкнутый круг. Замкнутый круг всегда будет, только в круге каждая цепь должна работать активно і нормально на общий цеп. На цеп економіка. Я уважаю власть, прийшла, народ довірив, хорошо. Але я розумію, що показувати, що робиться в кабінетах у міністрів, це не то. Я зрозумів, я думаю, зрозумів, що я говорю. Хто сидить лотосом, хто сидить велосипедом, то ще щось. Це не головне. Головне, ти повинен нести примір молоді, показувати, як власть. То она такая.